До перемоги Василь та його пес Циган крокують містами України, об'єднують людей любов'ю та закликають допомагати захисникам боронити державу. Хто чим може, зустріли кудлання на набережній в Ужгороді. Це був 71-й день подорожі. Проходимо багато кілометрів, от знімаємо контент про міста, про села України і паралельно збираємо донати на ЗСУ. Дуже класно. Що це за порода? Чорний тер'єр. Це класно дуже, що щось люди нове, знаходять свої способи, як допомогти. Справді це дуже круто, що навіть такі складні часи люди знаходять можливості для реалізації своїх планів. І бажаємо вам подальшому натхнення і перемоги нам усім. Дякую. Все. Ну, в нас натхнення є завжди, бо то, що нас надихають якраз люди. Ця парочка вирушила з Києва ще минулоріч, 25 грудня. Подолали вже понад 1300 кілометрів, кажуть. Ніде так не приймали душевно і щиро, як на Закарпатті. Ідея народилась. Ми гуляли по Києву і на нього дуже гарно реагували. І одна жінка, така йшла з поганим настроєм з дитиною, підійшла до нас і стандартно. А що за порода? І ми розговорились там про котів, про собак, про притулки. І дуже гарно поспілкувалися 15 хвилин. Вона йшла і така: «Боже, ви мене так надихнули». І дякувала і мені, і Цигана там цілувала. Мотивувати, надихати, дарувати позитив – це все про нього, про Цигана. Незвичне прізвисько в Ухані отримав не просто так. Сестра придумала назву, кличку, тому що він мав жити в Америці і хотілося, щоб ця кличка була максимально українською. От. Ми от шукали переклади, що означає циган, то з древньогрецької означає недоторканий, а з англійської є таке тлумачення, що це мандрівник. А мандрувати з благодійною метою вирішив Василь через війну. Каже, зараз збирати кошти набагато важче, ніж раніше, а потреби військових, на жаль, не зменшилися. Хочеться, щоб люди все-таки пам'ятали, що війна триває і донатити потрібно, бо тому що донати – це не є якась там ваша благодійність, це є ваша інвестиція в вашу ж безпеку. А от вже донати після війни, які треба буде також робити і для військових, тому що нам потім всіх цих військових потрібно підтримувати, лікувати, забезпечувати їхні сім'ї. Ми маємо бути їм вдячними до кінця нашого життя. Тому я би дуже хотів, щоб зараз люди змінили, може, трошки своє ставлення до донатів. Мета – обійти пішки всю країну, усі 25 регіонів, обласні та районні центри. А це понад 7 тисяч кілометрів. Це буде рекорд заради перемоги. Найголовніша ціль – це от якраз надихати українцям, показати, що незважаючи на всі складності, що ми переживаємо щодня, потрібно мріяти, йти до своєї мрії, потрібно жити, не відмовлятись від якихось там радостей в життя, мислити нестандартно, творити. Ми збираємо донати, але я скажу так, мені не важливо, куди люди донатять. Якщо ви знаєте там якісь фонди чи волонтерів, кому ви довіряєте на багато більше, донатьте туди. Маршрут далі такий. З Ужгорода рушають у Чоп, потім Рахів, а звідти на Івано-Франківщину, Львівщину. І так із заходу пересуватимуться на схід, аби закінчити на деокупованих територіях. Подорожуватимуть скільки треба до перемоги. З меседжем до українців – конвертувати свій біль, ненависть та лють у донати на Збройні Сили України.